Житловий комплекс «Парадайс Авеню» за задумом має стати містом у місті, де буде все необхідне для комфортного життя. Спортивні комплекси, медичний центр, кафе та магазини, а також паркінг та велошеринг. А посеред комплексу – гарне озеро із зонами для прогулянок та відпочинку. Розповідаємо, як є. Ми почали будівництво в червні 2018 року. Зараз ми вже ввели в експлуатацію перші два будинки з готовою прибудинковою територією. А третій і п'ятий очікують введення в експлуатацію. Шостий будинок побудовано і проводяться оздоблювальні роботи. Також збудовано та запущено газову котельню. Тепер ми працюємо над безпекою нашого комплексу. Шлагбауми, доступ на територію та до під'їздів. Ведуться роботи з облаштування озера. Ми проклали і підключили комунікації для всього проєкту, щоб скоріше підписати договори з компаніями-постачальниками. Головні переваги такого рішення для мешканців. Перше. Ви не матимете перебоїв у роботі комунікацій, тому що ми провели і підключили всі комунікації з київських мереж відразу для всього комплексу. Друге. Готова інфраструктура і комфортне проживання, як ми і обіцяли вам під час купівлі квартир. Третє. Готова трансформаторна підстанція високої напруги для того, аби «Київенерго» швидше уклали договори із мешканцями та якнайшвидше забезпечили електропостачанням за цінами для споживачів. Четверте. Якісна система поверхневого водовідводу, тобто дощова каналізація, яка збереже житловий комплекс від затоплення сезону дощів та під час танення снігу. А тим часом ми очікуємо на заселення перших мешканців. Все у нас буде добре!